Васильевич, точно знаю, вы вчера были на коммунальном предприятии «Полтава Фарм», пытались разобраться во второй половине дня, мы с вами буквально не пересеклись одну минуту. Как вы оцениваете ситуацию, что там происходит все-таки? На сьогодні ситуація не визначена, ситуація напружена. До цього цю ситуацію довела обласна влада, а безпосередньо керівництво обласної ради. На сьогодні, наскільки мені вдалося з'ясувати, то на підприємстві працює до 1000 працівників, які сплатили не 1 мільйон податків. Я гадаю, це два найвагоміших показника, через яких потрібно дослухатися до цього трудового колективу, до тієї адміністрації. Зі сторони обласної влади закидають, що там є корупція, відкати, різні негарні схеми. Здовж, лише на словах, я жодного документа не побачив. Зі сторони адміністрації підприємства і трудового колективу я вчора почув слова, що щодо них планується рейдерське захоплення цього підприємства. Оскільки підприємство є дуже цікавим для галузі фармацевтії. Відповідно, на сьогодні ми отримали заяву від підприємства, отримали всі додатки, які стосуються цього питання. В понеділок, сподіваюся, поспілкуватися з паном Олександром Біленьким, головою обласної ради, з'ясувати позиції всіх сторін в цій ситуації. І, відповідно, від мене будуть підготовлені депутатські звернення, депутатські запити для врегулювання цієї ситуації. Мета переслідується одна, щоб це підприємство залишилося в комунальній формі власності, щоб туди прийшла людина шанована трудовим колективом, тому що і на цей проміжок часу, допоки буде ухвалене положення про проведення відкритого конкурсу на заміщення вакантної посади, до того часу, поки відбудеться сам конкурс, на моє переконання, всупереч волі колективу і всупереч статуту цього підприємства, не потрібно туди імплементувати своїх людей, от своїх в лапках, звичайно, для того, щоб вони там були смотрящими на цей період часу до проведення конкурсу. Трудовий колектив повністю погоджується, що положення потрібно ухвалити про проведення конкурсу і конкурс відкрито, прозоро провести. Зі сторони колективу є наполягання, що ця людина, і це повинно бути прописано в положенні, повинна бути фаховим спеціалістом, мати відповідну освіту і мати відповідний досвід роботи у фармацевтичній галузі. Але питання освіти і питання досвіду роботи обласна рада намагається викинути, тому що під ці критерії не підходить своя людина. Це не зовсім правильно. Це не просто якийсь бізнес, де цеглою торгують, і то там треба мати якийсь досвід і знати вимоги до будівельних матеріалів. Це галузь така, де торгують медикаментами. Знову ж наполягаю на збереженні комунальної форми власності, тому що багато позицій, і на сьогодні вони готуються підприємством, багато позицій медикаментів, які продаються за соціальними цінами, тобто в порівнянні з комерційними аптеками, в них є дешевше. Саме на цьому потрібно робити акцент. І цей перелік, на моє переконання, потрібно розширювати в умовах зубожіння людей. Тобто той сегмент медичних препаратів повинен бути більший для того, щоб малозахищені верстви населення могли скористатися цими ліками. Гадаю, все обійдеться, все буде добре в цьому напрямку. Гадаю, що обласна влада знайде порозуміння з колективом і врешті-решт проведе відкритий конкурс і оберуть і призначать туди людину, яка буде задовольняти інтереси і трудового колективу, і адміністрації, і обласної влади.